Привіт, Україно! Сьогодні буде у нас невеличкий такий підремонтик, можна сказати. Бо на днях їздили на тракторі, там трошки навіть сніжок почистили, ну якщо це можна так назвати. Позавчора возили воду там трошки і, пропало праве гальмо, гальмо правого колеса. Подивився, а там уже і підтягувати нікуди було, там ще плюс. Окрім того, як от всі знаєте, болячка на МТЗ-ках на холодну, як хватають кольоса, поки мост не прогріється, це перше. А друге, взагалі там зайві якийсь скрежет появився, ну коротше, щось недобре. Тобто в цьому відео проведемо цей невеличкий ремонт. Хотілося б, звісно, робити менше роботи, але в даному випадку по конструкції трактора, якби щоб дістатися до тормозних колодок, до тормозних оцих барабанів, всього іншого, ось бачите, ну ви ж знаєте, де воно все стоїть. Тут, не знімаючи колесо, ну ніяк, просто тут треба вивертатися як якийсь йог, і то не допоможе, тому легше буде зняти колесо. Загалом планується, звісно, зняти все, що треба, зробити розтин, власне кажучи, і потім вже подивимося, що ж там сталося. Чи може зносилися диски, чи може обірвало, чи, ну коротше, в принципі може статися все, що хочеш. Тож, починаємо. Так, розібрали ми це все діло. Отже, що показало? Показало, що у нас трохи протікало ущільнююче кільце, яке ось ставиться ось сюди всередину вала, ось сюди. І заходить, ну це вал, який на цьому. На ручник ставиться, ось він. І переходить туди ж на блокіровку з цієї сторони. Ось тут оце кільце оце стоїть, ось бачите, блищить трошки. Зараз. О. І ось тут воно стоїть і трошки тернулося. Значить, по ситуації у нас тут зараз. Ось все. Старе зняли, ну воно вже дерев'яне, це знову, якби його ж ніхто нічого туди не ліз. Це знову воно вже стало дерев'яним. Знайшов я ось таке схоже. Повинно, ну не прямо на 100% схоже, але по внутрішньому діаметру нормальне, по зовнішньому зараз подивимося, ну вставляли взагалі то нормально вже, плотненько вал заходить, не повинно воно згоріти, повинно бути все нормально. По тормозним у нас тут ось все, бачите, це ж ішов цей тат, сюди ж проходив тормозну цю систему, ось тут бруду багато, змазки багато, і що вийшло у нас... Один тормозний диск, ось такий ось, стерся, коротше кажучи, ось, бачите, немає, тут ще більш-менш трошки є, а тут взагалі він лисий. Ось це другий беушний, який стояв, він товще на декілька міліметрів, і з ним все нормально, ось, бачите, є ще полоси оці, а це я приніс новий, поставив замість того, що стерся. Все, ремонт завершено. Значить, з підпору вже не стали ж заводити трактор, там гріть, щоб убрати, хай стоїть, то таке до виїзду, якби, а там уже розберемося. Все нормально. Налаштувалося, тепер запас налаштувань тормозних колодок є, там дебелячий, диск замінили, все нормально, якби. Відновили, ну, робочий стан, так сказати. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, до побачення.